ваших запитань. Ми провели зустріч з паном послом, обговорили питання, які можуть зацікавити бізнес литовський. Поспілкувалися стосовно територіальної реформи, яка проходила в Литві. Спросили, які враження у литовців після проведення цієї реформи. Обсудили ситуацію стосовно промислових підприємств, розказали, які у нас промислові підприємства, розказали, які у нас виникають сьогодні потреби по співпраці з ними. Ну, це такі загальні питання, які ми обговорили сьогодні. І коротко про підсумки зустрічі. Завжди приємно бути в серці України, в Полтавщині. І як пан заступник губернатора сказав, обговорили теж низку конкретних проєктів, конкретних ініціатив щодо співпраці в різноманітних галузях і в освіті, і науці, і в здравоохраненні, і економіки, і бізнес-проєктах, і як Литва може допомогти Полтавському регіону в інтеграції до Європейського Союзу. Можна більш детальніше про охорону здоров'я? Ну, про охорону здоров'я, нас, я так зрозумів, що було перед цим зустріч з директором департаменту Лисаком, була розроблена програма. Сьогодні ми тільки вспомнили, що дійсно обговорилися такі питання і спрогнозували зустріч на кінець серпня місяця для того, щоб продовжити цю бесіду. Так, і маємо намір створити психологічно-реабілітаційний центр Полтави спільно з литовцями, з українцями щодо реабілітації учасників АТО. Коли запрацює цей центр? Думаємо, що це реально до кінця року. Якісь економічні питання обговорювали конкретно? Економічні питання обговорювали стосовно ринків збуту наших промислових підприємств. У нас на сьогоднішній день основні підприємства, які працюють потужні промислові, у них раніше ринок збуту був Росія. От. Зараз цей ринок для нас закритий. Тому ми шукаємо інші ринки збуту. Ми звернулися до пана посла для того, щоб він посприяв залучення литовських бізнесменів, щоб ми запросили литовських бізнесменів, щоб вони поспілкувалися, для того, щоб ми змогли просувати і презентувати нашу продукцію на ринках Литви.